У Хмельницькому встановили ще одну меморіальну дошку. Руслан Присяжнюк – учасник бойових дій Донецької області. Свій військовий шлях розпочав із строкової служби у 79-й десантно-штурмовій бригаді. Після служби працював на будівництві у Києві, встиг одружитись і стати батьком. Та з початком бойових дій на Сході був призваний до Збройних сил України. Мама, ну хто крім нас? Ви знаєте, що я ВДВ? Ви знаєте, що я служив в десантурі? Я десант, і я повинен своє віддати. То, що я, каже, взяв навички і служив, і я повинен своє віддати. Він мені казав, кажу, в тебе ж дитина мала. А він каже, як не я, то хто піде? Я не піду, хтось другий не піде. Хто ж піде? Бо мені ж треба захищати. Нагадаємо, у 2015-го під Донецьком у місті Іловайськ загинуло чимало вояків та цивільних мешканців. Серед них і Руслан Присяжнюк. Матір бійця досі із болем згадує останні дзвінки сина. Я йому просила, кажу, де б ти не був, в якому, де ти, я повинна знати, де ти. Та він мені відчитувався, мамо, я там, мамо, я там. А потім і не 20 січня 19-го він ще до мене позвонив, 2 години дня, казав, що я ранений. Мамо, просіть когось допомоги, ми, каже, в оточенні нас, каже, бо нам певне буде кінець. Розділити гірку втрату родини прийшли друзі, вчителі, військові та просто небайдужі до чужого горя. Для них Руслан – приклад сучасного героя України. Руслан загинув досить молодим хлопчиною, але пам'ять він по собі залишив дійсно світло. І підрозділ, в якому він проходив службу, це славнозвісний 90-й батальйон, який кидався в бої, який виривав перемоги, треба надати належне і також і живим. На фасаді Хмельницького ПТУ вже друга меморіальна дошка. Раніше педагогічний склад вже вшанував одного із своїх студентів – Павла Дияка. Нині під українським стягом висітиме 2 пам'ятні дошки колишніх студентів. Оксана Медведєва, Антон Чапалда. Новини телеканал «Ексклюзив».